Ну що, котики-меркотики, знову я буду розповідати вам про сказ. Ветеринарний лікар має право відмовити у прийомі, якщо ваша тваринка не вакцинована. Рентгенолог може відмовити у прийомі, якщо ваша тваринка не вакцинована. Грумер-салони теж можуть відмовити в прийомі, якщо ваша тварина не вакцинована. Це дійсно це законодавство. А знаєте чому? Тому що моє здоров'я важливіше, ніж ваше. Так, це правда. На жаль, не на жаль, а я буду берегти своє життя, ви бережете своє, тому майте це на увазі. Ціна питання, значить, вакцинація від сказу у мене коштує 150 гривень. Відмічається в паспорті, обов'язково записується в журнал реєстрації вакцинації і печатка, все прекрасно. Бережіть себе.